будемо працювати в команді, ми будемо генерувати нові ідеї і виберемо найкращі і будемо його реалізовувати. Конкретно для мене інтересна саме ціль цього івенту, тому що Innovate for Good, інновації та творимо добро всі разом. Можливо, відкрити в майбутньому свою власну справу, тому що є в мене якась маленька така ідея, яку дуже хотілося б втілити в майбутньому. Дуже рада відвідати сьогоднішній захід. Що саме більше вразило, проекти також спрямовані на соціальну сферу, що особисто для мене є поштовхом, і я працюю саме в соціальній сфері більше. Я отримав огромний опыт в созданні проекта, як його правильно треба розробляти, що треба учитувати, і робота взагалі, в принципі, з командою. Враження гарні були від цього всього, така атмосфера домашня, хочеться працювати, все надихає.